Wizz Air запустив прямий рейс до Арктики. Лоукостер Wizz Air з 16 грудня 2017 року почав літати з польського Гданська у норвезький Тромсе, перший аеропорт, який розташований за північним полярним колом. Про це повідомляє ЦТС. Зазначається, що рейси виконуватимуться двічі на тиждень, щовівторка і щосуботи. З 29 березня 2018 року приєднається ще одна частота, щочетверга. Мінімальна вартість квитка становить 59 злотих, 460 ГРН. Раніше повідомлялося, що лоукост авіакомпанія Wizz Air оголосила про повернення у великий український аеропорт. Wizz Air – одна з найбільших лоукост авіакомпаній Європи. Wizz Air здійснює перельоти, налічує 74 борта. 63 літака Airbus A320 і 11 літаків Airbus A321. За даними компанії, за 10 місяців 2017 року, січень-жовтень, послугами Wizz Air скористалися близько 590 тисяч пасажирів на рейсах до з України, що на 75 більше, ніж за аналогічний період минулого року. За матеріалами сайту news.gr.com.